Доброго ранку усім, хто прокидається з ЮА Суми. Далі в ефірі новини. Квитанції з перерахунками за споживання газу отримують мешканці Сумщини у березні. ТОВ «Сумгазбуд» отримав інформацію про перерахунки обсягів спожитого природного газу для клієнтів без лічильників. За інформацією прес-секретарки підприємства Анастасії Шимаріної, платіжки надійдуть у квартири у березні за графіком. У них відобразяться зміни за період серпня 2018 по січень 2019 року. Нагадаю, перерахунок пов'язаний із ухваленням уряду, яке повернуло стару норму споживання газу 3,29 кубометра для тих, хто не має лічильника. Постанову Кабінету міністрів прийняли 30 січня 2019 року, а почала вона діяти з 8 серпня 2018. З листопада 2018 ця норма становила 9,8 кубометра. На Сумщині готуються до нового призову. Як повідомив заступник військового комісара Юрій Онопко, планують відправити 645 призовників. З них до Збройних сил України – 300 призовників, інших військових формувань – 345, з яких до Національної гвардії України – 181 призовник, до Державної прикордонної служби – 140 призовників, до Спеціальної служби транспорту – 24 призовника. Сьогодні о 13-й в Зарічному райсуді Сум слухатимуть справу про перевищення повноважень патрульною поліціянткою. За версією прокуратури, 13 травня 2018 року патрульна поліціянка, перебуваючи на роботі, застосувала силу до чоловіка, що перебував у нетверезому стані і не чинив опір і завдала йому тілесних ушкоджень. Минулого разу, 20 лютого, потерпілий прийшов на засідання на підпитку. Тоді у засіданні оголосили перерву, щоб скласти на чоловіка протокол за перебування на засіданні в нетверезому стані. Після перерви справу продовжили слухати в закритому режимі через клопотання захисника обвинуваченої. У випадку, якщо провину обвинуваченої доведуть, їй може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі. Три експозиції під одним дахом зібрали в обласному художньому музеї. Приурочили її своєму дню заснування. 1 березня музеї імені Онацького виповнюється 99 років. Відкриває постійну виставку експозиція, присвячена художнику Чехову Миколі. Це старший брат письменника Антона Павловича. Це дар Марії Павлівни Чехової, який вона надала 1939 року з сімейного архіву. Документи, які стосуються художника, її старшого брата Миколи Павловича. Вона тоді гадала, що цим документам місце саме в Сумському художньому музеї. Так, а ще тут експонати гості. З Румен привезли 20 картин із тамтешнього краєзнавчого музею «Мистецькі перлини Руменщини». Третє зібрання ювілейне, до 205-ї річниці народження Тараса Шевченка і 200-річчя Пантелеймона Куліша – художні роботи письменників. Експонати можна переглянути в художньому музеї до кінця березня. Сумські легкоатлети виграли міжнародну матчову зустріч у складі української команди. Два сумчани наборолися за першість з 11 збірними. Ярослав Демченко здобув дві нагороди на матчовій зустрічі. Він виборов особисте срібло на дистанції 400 метрів та золото у змішаній стафеті 4 по 200 метрів. Після 400 метрів, яка пройшли 200 метрів перші швидко, тому на 200 метрів вже не було шансів повільно починати, треба було щось вирішувати. І так як команда України була на момент передачі паличку мені на другому місці. Я продемонстрував все, що зміг, я був другим, але можна було щось зробити. Встановлення особистого рекорду не вийшло, але вийшло показати досить видовищний, але не результативний біг. За крок до п'єдесталу зупинився Ігор Гончаренко у спортивній ходьбі. Цими змаганнями на дистанції 5000 метрів він дебютував на міжнародних стартах. Було складно там в плані психологічного, тому що в нас є судді і за три записки можуть зняти. Я боявся, щоб не зняли. Ти так зупинився за крок до п'єдесталу. Не дуже шкода? Та шкода. Ну якраз у спортсмена з Туреччини він третє місце зайняв. У мене такий кращий результат, як у нього, що він зайняв третій результат. Можна було поборотися, але перше змагання
все ще буде. Сумський панкратіаст візьме участь у міжнародному ММА-турнірі. Кирило Горобець зустрінеться з представником Азербайджану Гасаном Азізовим у ваговій категорії до 71 кілограму. Сумчанин володар титулу «Кращий нокаут» 2018 року. В його активі 7 перемог та 1 поразка. Бій відбудеться у Київському палаці спорту у рамках файт-шоу WWFC 2 березня. Початок боїв о 18-й. Усього поєдинки відбудеться 10. Участь у них візьмуть спортсмени з Франції, Ірландії, Чехії, Білорусі, Азербайджану та України. На цьому з вами прощаюся. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь у компанії наших ведучих Маргарити та Дмитра.